Аліні, привіт. Я прийшла сьогодні на захід, оскільки знала, що ти будеш серед гостей, але я жадала на те, щоб почути, як ти заспіваєш. Підкажи, будь ласка, як ми можемо чи коли прийти до тебе на концерт або почути твої пісні? Доброго дня всім. Дай Боже, що в якийсь найближчий час буде і концерт, але в принципі я так виступаю зазвичай для того, щоб підтримати наше сило оборони, якісь там збори і все таке інше. Постійно є якісь заходи, але так, щоб прям концерт, щоб прям зібрати людей і заспівати, це ще в перспективі. А скільки людей ти хотів би зібрати особисто на свій концерт? Я думаю, що стадіон так стадіон. Я думаю, що, дай Бог, там через який час можемо виступати вже в палаці. Я сподіваюся, що колись ми десь в центрі будемо, зберемо там, не знаю, якісь десяток тисяч людей. Подивимось. Я розумію, що найкращою подією для такого великого стадіону, щоб прийшла твій концерт, це буде перемога. І я знаю, що ти долучився до цієї перемоги. Можеш трішки розказати нам, як саме це відбулось? Справа в тому, що я є частиною фонду, який називається «Нестримні». Він, скажімо так, як фонд «Нестримні», він почав працювати з початку широкомасштабного вторгнення, але, в принципі, з 2014 року було вже передано 170 плюс автомобілів на фронт. Ну, тобто, це не перевершено. І, знаєш, дуже приємно спілкуватися з людьми, котрі роблять, а не тільки розказують. Підкажи, будь ласка, як тобі сьогоднішня подія? Що для тебе сподобалось особисто? Чи, можливо, ти з кимось цікавим познайомився? І мені дуже сподобалася атмосфера. Я дуже радий, що ми маємо змогу завдяки нашим силам оборони, які нас захищають, мати такі вечори. І що, я розумію, що нам потрібно гасло разом, так? Ми всі переможемо. Просто знайте, що ми всі переможемо, що у нас все буде добре, ми відбудуємо країну, у нас все буде класно, ми переможемо. Чекаємо на це і докладаємо зусиль.